Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні, друзі, прийшла чудова тепла осінь і хочеться поїхати на море. Спочатку розберемося, куди ж можна поїхати, де тепло. Можна їхати в Болгарію, Чорногорію, Туреччину, Кіпр, Греція, Албанія, Єгипет. Там тепло. Ми вирішили в Єгипет. Як же виїхати з Дніпра під час війни? Давайте будемо розбиратися. Є декілька способів виїхати з Дніпра в Єгипет. Літаки не літають, тому цей способ зразу відкидаємо. Виїхати з Дніпра залишається лише сухопутним транспортом. І так, перший спосіб – це можна брати свій автомобіль. Добираємося в найближчу країну, де літають літаки. Найкраще летіти в Єгипет, звичайно, літаком. Тому розберемо перший варіант – це найближче Кишинів. Якщо є свій транспорт і можливість їхати за кермом, тому розберемо зразу, як же добратися до міжнародного аеропорту Кишинео з міста Дніпро. Їхати треба такими дорогами, як H11, і в дорозі це займе 8 годин 49 хвилин. І їхати будемо через Запоріжжя, через Кривий Ріг, Запоріжжя в стороні залишається, Дніпро, Кривий Ріг, Миколаїв, Одеса і аеропорт Кишинево, міжнародний аеропорт. Але якщо немає можливості сісти за кермо, тоді дивимося перевізника. Перевізників в інтернеті вискакує багато. І всі вони будуть їхати цим самим маршрутом. Відкриваю, дивлюся. Що я замітила, що перевізник ніколи не планує і не скаже, який номер автобуса. Ви починаєте забивати, а він тобі не розповідає навіть, який це автобус. На сайтах сидять просто диспетчера, які навіть не знають, який повезе автобус, які в нього будуть колеса, чи це буде двохповерховий, чи це буде з комфортом, а чи це буде і звичайний маршрутка. Всі перевізники надають однакові умови і всі беруть приблизно однакові кошти. Гарантії поїздки ніхто не дає. Якщо перевізник вас везе 13 годин і трошечки більше, хай 15, то це буде маршрутка. Якщо ви бачите в графіку перевізника, що це буде 20 годин, то це буде комфортабельний автобус. Літак, то треба знати, і що буде зупинка на кордоні. І отут зазвичай перевізник бере 2 години, а це може залежить все від кордону, це може бути і 4 години. Може бути і ДТП. Тому плануємо поїздку з перевізником таким чином, щоб в запасі було мінімум 5 годин. Може бути в запасі і майже сутки, тоді треба планувати і бронювати десь собі житло, ночлівку, хостел, десь де можна переночувати. Якщо ми їдемо отаким транспортом, то, звичайно, чемодан не підійде. Тут потрібно купити рюкзак. Рюкзак коштує теж від 1000 гривень. Ще є варіант з Дніпра доїхати до Одеси поїздом, а далі можна їхати із Одеси на Кишинів, можна їхати автобусом. Але все рівно в середньому виходить, що 15 годин до Кишинєва потрібно добиратись. 15-20 годин. Тепер давайте підрахуємо кошти. Ну, наприклад, тур ми взяли за 35 тисяч гривень. Беремо по 5 тисяч на дорогу до Кишинєва, міжнародного аеропорту. Це вже 46 тисяч. І беремо 2 тисячі на рюкзак, тому що без нього нікуди. Ітого в нас виходить 47 тисяч вийде поїздка на одну людину в 5, не ультра, а просто 5 зірок. Але як приємно, коли ви в
починаєте і знову відчуваєте оцей політ. Дивимося на хмари і молимося, щоб адекватний пілот нам попався. І думаємо, як там наші залишаються, і разом з тим плануємо, які ми побачимо чудові краєвиди, покупаємося на морі і потім повернемося додому. І ось нарешті омріяне Червоне море після Зеленого Дніпра, воно видається дуже-дуже чудовим. І взагалі все не так, як у нас. Тут можна поплавати, але лише до 5 пірань є. І нарешті ми налаштувалися на позитив, дивимося, спостерігаємо, відпочиваємо і робимо аналогію, що всі готелі, всі туристичні бази, вони приблизно однакові, але все рівно все не так, як у нас.